для каждого верующего. Мы прослушали главы из книги Джона Бивера «Экстраординарная жизнь». Ваши отзывы на передачу «Русский библейский институт» на радио присылайте по адресу 190-300, Россия, Санкт-Петербург, абонентский ящик 110. В эфире Радио Теос. С 19 до 20 часов по московскому времени мы вещаем на частоте 11 650 кГц в диапазоне 25 метров. Пізнав Ісуса, той ніколи не крокує по життю самотнім. Ми благословенно вітаємо усіх слухачів Радіо Теос. Щотижнева християнська передача, сімейна біблійна година знову у вашій оселі. Ми раді вітати вас, друзі, і надіємося, що і цей випуск передачі принесе для вас тихий спокій, благословіння Боже і надію. Господь завжди з вами. Моя подруга, потерпаючи від самотності, написала на своїй сторінці в інтернеті наступне. Я не тому почуваюся самотньою, що не маю друзів. У мене є багато друзів. Я знаю, що є люди, котрі можуть підтримати мене, розрадити мене, поговорити зі мною. Вони опікуються мною і не забувають про мене. Але вони не можуть бути зі мною весь час. Друзі, Ісус, як ніхто, знає, що таке самотність.